Петрівським районним парламентом дітей ще 5 років тому була започаткована акція «Ми пам'ятаємо їхні імена», метою якої було вшанування пам'яті ветеранів Другої світової війни. Так як на той час ветеранів залишилось зовсім мало, було вирішено, що діти пройдуть маршем пам'яті до обеліску слави з портретами учасників Великої Вітчизняної війни, своїх рідних, близьких, сусідів. Ця акція продовжувалася щороку. Та, на жаль, цей рік став винятковим для всіх. Тому сесію районного парламенту дітей було вирішено провести акцію «Ми пам'ятаємо їхні імена» дистанційно на сторінці Петрівського районного парламенту дітей у Фейсбуці. До акції долучилися члени парламенту, учні загальноосвітніх шкіл району та дорослі. На сторінці з'являлися портрети ветеранів та історії про їхні подвиги під час тої страшної війни. Ми всі вдячні їм за наше світле життя зараз і сподіваємося, що події, які відбуваються зараз на Сході, скоро закінчаться. Наші діти не йтимуть в майбутньому маршем пам'яті з портретами уже інших героїв.